їхній батальйон був накритий градами і достав вже ранення і згинув там на Миколаївській області, вже дізналися ми, що у Пузні. Але так достаменно не вім, як то він згинув, був ранений. І каже, він самовольно пішов до тієї командатури і записався, що пійде. Кінчив юридичний університет і він був і підприємцем, батькові допомагав і працював. І, ну, як для нас, для батьків, він був дуже добра дитина і був одружений, має доньку, був дуже гарним батьком, дуже сумуємо за ним. Мав і вищу освіту, і був, читав багато книжок за Україну, за наших військових і багато таких, що давніх військових, характерників. І освічений був, знав, сміливий був, бо ми такий патріотичний. Мав жону і дочка 7,5 років. Залишилася маленька. Якщо би пані могла coś przekazać Росіянам, co by pani im powiedziała? Co powiedziała? Аби їхні матері не зазнали такої біди, як ми. Але бо вони так само мають своїх дітей і ховають їхніх дітей, і так само мають горе. Ну, це все не від нас залежить. Відповідаю те, що вони також мають горе за своїми дітьми, але вони є співучасниками загибелі наших дітей. Co by pani powiedziała prezydentowi Rosji, Władimirowi Putinowi? Władimiru Putinu. Tak, щоб він прийняв гідно свою провину і рішив, яке покарання він має зоставити, ну, собі за це все, що він натворив.